Вітаю в ефірі Поділля Центр. Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Перспективний план розбудови Хмельницької області розглянули сьогодні на Раді регіонального розвитку. У засіданні взяв участь президент України Петро Порошенко в рамках робочого візиту на Хмельниччину. Про це повідомляє начальник управління інформаційної діяльності та комунікації облдержадміністрації Інна Михайлова. Міський голова Славути Василь Сидор каже, хотів почути у доповіді президента відповіді на питання щодо тарифів на газ. Це не найголовніша проблема, яка турбує сьогодні весь український народ, як буде з тарифами, як буде з платежами. І нам це конче важливо розуміти. Але ми не знаємо, буде підніматися газ, значить, з травня чи не буде. Якщо буде підніматися газ, буде підніматися вода, будуть підніматися тарифи і так далі. Як будуть збільшуватись доходи? Хто буде це нести? Тому я не отримав відповіді, і тому це було б конче важливо, щоб кандидат і президент, по крайній мірі, там ми сьогодні говоримо про президента, щоб він це пояснив або уряд пояснив. Детальніше про засідання Ради регіонального розвитку дивіться у наступному випуску новин. Після виступу на засіданні Ради, яке тривало 55 хвилин, Петро Порошенко поїхав на Хмельницький майдан Незалежності. Там він виступив вже як кандидат на пост президента. Від учора на центральній площі міста звели сцену, сьогодні її огородили. Людей, які прийшли послухати Петра Порошенка, перевіряли металошукачами. За огорожу пропускали тих, хто був у списку. У телефонній розмові прес-секретарка головного управління Нацполіції області Інна Глега точну кількість правоохоронців, які були задіяні під час візиту Петра Порошенка на Майдані Незалежності, не вказала. Зазначила, що їх достатньо, аби забезпечити правопорядок. За словами Інни Глеги, правопорушень поліцейські під час перебування президента на Хмельниччині не зафіксували. Сьогодні о 6-й годині ранку в обласному центрі горіла піцерія «Чілі Піца», що розташована на вулиці Кам'янецькій, 2. Про це повідомив речник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Гулько. За його словами, зайнялась духова шафа і територія навколо неї. Було задимлення, пожежу рятувальники відразу загасили. На територію приміщення вогонь не перекинувся. Ймовірною причиною загорання рятувальники вважають коротке замикання електромережі. Перший великодній ярмарок відбудеться в обласному центрі. Про це повідомила начальник Хмельницького міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Розпочнеться великодній ярмарок 13 квітня і триватиме місяць. Такого плану, як він запланований цього року, ми його вперше проводимо. В рамках ярмарку заплановано саме ярмаркування, будиночки з тематичною продукцією, виробами і, звісно, якісь певні заходи, фотозони, майстер-класи. За словами Руслани Сідлецької, у програмі заплановано писанкарство, розпис пряників, лозоплетіння та майстер-класи для дітей. Розважальні програми наразі заплановані на вербну неділю, гаївки, хороводи, потім також вже на сам Великдень будуть святкові концертні програми, так само гаївки, співи, такі от саме тематичні. Змагання з легкої атлетики відбулись у Хмельницькому навчально-виховному комплексі номер 2. Про це повідомляє директор школи Інна Мігунова. За її словами, участь беруть 380 дітей молодших класів. Більше про змагання – далі у сюжеті. Першими естафету проходять учні других класів. Учасниця змагань Даша Гуцул каже, найбільше чекає вправи стрибки в довжину. Мені дасть то, що я буду гордитися собою, що я така швидка і дуже вміла. Далі змагаються учні третіх класів. 9-річна Аліна Дмитренко каже, спорт любить. На змаганнях виконувала 3 вправи. Я б хотіла покращити метання списом, тому що я кинула його не так уж далеко. А метання м'ячем я кинула на п'ятірку і цим я задоволена. Участь у змаганнях беруть учні других, третіх та четвертих класів школи номер 2. Про це розповідає директор Інна Мігунова. В цьому заході візьме участь приблизно 380 дітей. Вони будуть змагатися на влучність метання м'яча, списа, швидкохід.
На виконання кожної справ часових обмежень немає. Всі учасники метають список, і їхня сума результатів надає класу відповідний результат. Також метання, штовхання м'яча в ціль, кількість балів, які набирають учасники від класу, їхній загальний результат. І відповідно багатоскок, на яку довжину настрибають учасники класу. Інна Мігунова каже, дані змагання проводять з метою залучення дітей до активного способу життя. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 20:50. Побачимось!